законом держава повинна захищати інтереси малого та середнього бізнесу. Однак реально картина зовсім інша. І все частіше можна почути нарікання підприємців на вимоги та правила, які диктує місцева влада. Не є винятком і північні райони Рівненщини. Отож, про те, як захищають свої інтереси та виборюють своє місце під сонцем підприємці Дубровиці, піде мова у сьогоднішній програмі «Перехрестя правди». До нашої редакції звернулося понад 100 жителів Дубровицького району, які просять допомогти вплинути на ситуацію, що склалася впродовж останніх років у районному центрі. Йдеться про відсутність місця для торгівлі продукцією з підсобних господарств. Тож, аби прояснити суть проблеми, вирішуємо з'ясувати все на місці. Звернення до Кузьмича написано 15.03. І так само до районної адміністрації, так само до Стрибулєвича ми звернулися. Ну, щоб всім, ти ж не то, що сховаємося, просимо, щоб допомогли. О, і ніякої немає ніякої реакції. По-друге, дуже неприємно, як отак стоїш, виходить, що тут там стояти не можна. Четвер у Дубровиці базарний день, тож у центрі міста, ще й напередодні Великодніх свят, народу мов ріка розлилася. На ринку, що розташований трохи збоку, не проштовхнутися. Тут паралельно із підприємцями, що торгують промисловими товарами, туляться прямо перед проїжджою частиною дороги дрібні торговці із сіл, що пропонують молоко, сир, сметану та інші продукти харчування із власних господарств. Аналогічний асортимент можна придбати і біля магазину «Пасаж», причому не тільки в четвер, а будь-якого дня тижня. Власної продукції, а що ж тут? Тож тут все, що з себе з городу принесено. Розсадою, зараз весна прийде. То ви вирощуєте все? Вирощую себе. Молоком, сметаною, сиром. Чи є тут умови? Тут умов нема. Тут треба робити. Торгую теж молоком вже 7 років, слава Богу. А я покупаю зараз. Да. Я приїхала в Неголюку, Дольська, там. І ми хочемо, щоб знаєте, нам яке? Виділили нормальне там місце, нормальне, щоб де люди там ходять, і щоб нам було раду, затишно, і людям хорошо. Вулиця Тисячоліття. У Дубровиці зручний центральний сквер, який з однієї сторони впирається в райдержадміністрацію, з іншої – в центральну пошту. Базарчик тут існував десятиріччями. Саме за це місце тривалий час триває суперечка між владою та людьми. Ситуація, яка в Дубровиці була із цією торгівлею, то проблема не сьогоднішня. Вона раніше існувала, можливо, вона породжена тим, що центральний ринок якось географічно так в стороні, на окраїні міста, і він у нас фактично працює один день в четвер. В інші дні люди більше сіл приїжджають, якщо говорити про продукцію власного виробництва, вони приїжджають із села і хочуть реалізувати свою продукцію. Реалізовувати продукцію більшість приїжджих селян прагне саме біля торгового центру «Пасаж». Тут зібралися ті, хто тривалий час шукає справедливості і втратив надію на розуміння міських чиновників. Саме цією вулицею щоденно курсує найбільша кількість жителів та гостей райцентру. Відтак реалізувати привезене найвигідніше. Однак такий маленький бізнес, а точніше, чи не єдиний метод заробітку для багатьох селян – зовсім не до вподоби владі, яка вдається до радикальних заходів. Я ніде не працюю, жінка ніде не працює, два студенти. Треба десь щось зробити. Своє підсобне господарство маємо, що вирощуємо, те продаємо. Молоко привозимо, сир, бураки, моркву, цибулю. І що розганяємо? Не дають торгувати. Приходить міцнер, яка його тобі зараз за футболю? Розганяє. Ідіть до Рікоса. Ну що за коми? Ну що ми? Хіба нас хоч раз хтось спитався? Хто ж нами? Ну ж є парк. Ну є місця, вистачає. Нормальних місць, щоб сам зробити. Всього на все. Ми ж не будемо ставити палатку на той метр землі, так чи ні? Не дають торгувати. Проганяють, ганяють. Міліція мене брала, машину пхала, рвали, одежу рвали на мені. Що тут за закон такий? Спокон віку були тут три лавки. Споконвіку були тут три лавки, отам за цим. І люди торгували все, ніхто нікого не гонив. Потім оцей рікус построїли. Давай ганяти, познімали прилавки це всі. О. І нема нічого, де торгувати, отако люди на землі торгуються. Люди на землі торгують, приходять, виганяють, йдуть туди, торгують. Там стоять, і додому без нічого йдуть. Я ставив неодноразово, у мене тут є документи, тут вже за пару років документи на сесії міської ради, запити, щоб ринок відкрити людям щоденно. Але міський голова
Тут є його відповіді. Ну, вони затягували цю проблему. Суть, чому не будується ринок, в тому, що, каже, немає міський голова коштів. Працівники міліції виганяють селяни з вулиці регулярно, оскільки вважають таку торгівлю стихійною. Втім, проблема торгових місць для цієї категорії людей у Дубровиці виникла не сьогодні. Якщо колись із відома влади торгували там, де нині паркова зона, то зараз торгівлю на цій вулиці районне та міське керівництво вважає незручною і неестетичною. Діло в тому, що крім тих, що люди з молоком, там не ті писали люди, що молоко продають чи торгують молоком. Там писали зовсім ті люди, які хочуть. Він не є ні підприємцем, не є ніким. І ставлять ці палатки під видом цих бабок, так само стихійний ринок, які документів ніякі немає, які у районний бюджет не платять ні копійки. Розумієте? І починається це все. Машини заставляють, зараз немає. О, зараз трохи почнеться продукція. Повністю машини до адміністрації заставлені машинами, торгуються машини. Ну, де хто буде, перед вікнами люди приїжджають, розумієте? Вже коли на нараду приїжджають, немає де машин поставити. Проте торгівлю сільськогосподарською продукцією саме тут здійснювали здавна. І тут, за словами міського голови Адама Кузьмича, працювала лабораторія ветеринарної медицини. Тобто були більш-менш цивілізовані умови для торгівлі. Моя позиція така, щоб у місті був порядок. Тому що ви не бачили, зараз трохи мало людей. А літом, обично, чи осінню, вже розростається, скоро будуть в адміністрації сидіти на порозі торгувати. Розумієте? Якби воно в другому місці, по всіх вулицях питань немає. Дуже важливо розглядати в такій площині, що яку торгівлю здійснювали до цього. Якщо вона здійснювала стихійно, то, звичайно, її потрібно впорядковувати. І міська рада прийняла тоді рішення про стихійну торгівлю, куди були залучені і правоохоронні органи, і там штаб громадського харчування, всі служби, які мають контролювати, які мають це забезпечити. Епопея з тим, хто реалізує продукцію, вирощену у власних господарствах, розпочалася понад 10 років тому. Але раніше ці люди мали можливість торгувати ось на цьому місці. Зараз тут розвивають успішно цей приватний бізнес лише кілька підприємців. Хто чого зрізав там ті дерева і поставив цей рубин і квіти, розумієте? Ну якщо там таке було погане місце для нас, то їм можна стати, а нам що не воно все? Для нас простих людей, всіх таких, каже, бабу, каже, оці бабки, що каже, пенсіонери всі, ну, виходили, зрізали, добре. Пішли, потім перегнали до Рігуса. А я учасник війни, мені льгота і нема права тут постояти. За що ми голосували? Що на землі поставимо ту ванночку, що в'є горіхов. Якщо там магазина за великі гроші виділити, там золотом торгувати, другими то є, а для такого немає. А для такого місця треба завжди знайти, бо то необхідний повсякденний продукт. Десь 2000-2001 рік цей ринок зліквідували і натомість в колишньому універмазі і біля нього зорганізували місця, надали для роботи цих підприємців. Да, біля сьогоднішнього Рикосу, це старий універмаг, і також біля нього зробили навіси для того, щоб люди могли таким чином більш цивілізовано, нормально, під наглядом лабораторії торгувати і продукцію власного виробництва. Саме місця біля магазину «Рікос» запропонували представники Дубровицької міської ради продавцям сільськогосподарської продукції. Мовляв, там створено всі умови для торгівлі і, що не менш важливо, створено лабораторію, яка обстежуватиме якість молокопродукції. Я за допомогу, я за людей. Я розумію людей, тим більше в нашій сільській місцевості. Я, щоб людям допомогти, якусь копійку заробити. Тому що іншого заробітку у нас на Поріссі, тим більше в нашому районі підприємств, які працюють конкретно раз-два. Тому що я пішов на те, ми відвели місце біля універмага «Рікос» для людей. Селяни стверджують, що біля Рікоса немає ні умов, ні зручностей, а торгівля не приносить виторгу. Окрім цього, додають, навісів там недостатньо, тож розміститися там можна тільки над проїжджою частиною дороги. Бо у всі дні, крім четверга, там ставлять палатки підприємці. Там машини з боку ж не можна ставити, там же до центру.
3 метри ж нема. І всі ж як базар там туди торгувати, тож там машини стають. Уже ж по правилам ж не можна там вставати. Який там може бути базар? А там так само на вулиці? Чекайся. На вулиці, який він так у бік заходить. Але там палатки поставили, де з цим вже ж людям теж не можна де ставати. Тому що якщо виходять сюди на вулицю, тут тротуар теж не можна ставати. Звідти гонять. Звідси гонять. Там базар палатки стоять, теж гонять. Сьогодні четвер. Всі базарники там на базарі. Коли б ви приїхали в якийсь другий день і подивилися, там стоять палатки, де нам виділили той квадратик. Там 6-7 палаток. Вон дівчата скажуть, все забито палатками. Нам треба вставати на центральну дорогу, розумієте? Ми спеціально поїхали до магазину «Рікос», аби переконатися у зручності обладнаних торгових місць. Однак побачили невеликий порожній майданчик із двома столами для торгівлі. Тож чиновники теж власні старання дещо перебільшили. Якщо брати кількість людей, які торгують власною продукцією, молоком та інше, то там місць, звісно, достатньо. Ми постійно з ними спілкуємося, і вони до мене приходили. Просто є різне бачення, наприклад, бачення ситуації міської ради. Ми в унісон дивимося на неї разом з адміністрацією, разом із санітарною службою, разом з ветеринарною медициною. Тобто ми дивимося, як воно має бути, а люди хочуть так, як вони хочуть. Просто хочуть, бо тут зручно. Але ж ніхто не задає питання, що біля пасажу нема, сьогодні не контролюється, що продається, ким реалізується ця продукція, яка ця продукція, звідки вона надійшла. Споконвіку були тут прилавки. Споконвіку були тут прилавки, отам за цим. І люди торгували все, ніхто нікого не гонив. Потім оцей рікус построїли, давай ганяти, познімали прилавки ці всі. О. І нема нічого, де торгувати, отако люди на землі торгуються. Люди на землі торгують, приходять, виганяють, йдуть туди, торгують. Там стоять, йдуть додому, без нічого йдуть. Людина трудиться для того, щоб щось продати, щоб якусь копійку мати. О, а так нічого нема. Якщо людині треба щось таке дріб'язок купити, вона не піде туди. Вона півгодини на дорогу туди-назад, вона їх втратить, просто не буде. Там нема зупинки. Тут зупинка, тут зупиняється весь транспорт. Тут ринок, тут хто до лікарні, хто в адміністрацію. Всі тут люди. А зігнати на ту окраїну, чому зруйнували ці ряди? Тут були ряди, які дійсно були накриті, навіть під час дощу чи снігу. Це було зручно. Близько зупинка, десь приїхав маршруткою, ми ж не їздимо якимись фурами чи машинами, де веземо свою продукцію в сумку і на маршрутку. Як же ж нам добиратися? Так само зупинка, от, допустимо, цієї зупинки, да, штудайте, це ж півкілометра майже. Натомість місцеві чиновники переконують, це єдине місце, яке передбачене міською владою саме для торгівлі сільськогосподарською продукцією. І хоча не все склалося так, як планували, кращого варіанту немає. Цією справою більше опікувався приватний підприємець «Сарн», але не склалася ситуація з цим ринком, з «Рікосом». Споживспілка приміщення почала використовувати за власним призначенням, розірвали ці відносини, це був приватний підприємець «Герман», якщо я не помиляюся. Після цього нова будівля відкрилася у нас, і туди підприємці пішли, це «Пасаж» тут на тисячоліття. Люди, оці, які торгували, ще деякий час стояли біля «Рікосу», і більш-менш воно було вже не під контролем. Якщо мені треба молоко, то я піду по-любому, то 10 метрів. Якби сказали, вони сказали, що ми їх пропонуємо за межами міста торгувати, чи там щось. Радом ринок є, будь ласка, на ринок. На ринку теж не хочуть, 10 метрів в центрі. Міський ринок, не хочуть на ринку теж торгувати. От давайте тут на вході. На вході тут мало бабок зараз, а потім як начнуть, ви розумієте, машини з цим і цим, я скоро будуть торгувати біля адміністрації. Ну, повинен бути якийсь порядок. Порядок, на думку представників обласних та районних відомств, це сурове слідування тим вимогам і рішенням, які встановила влада. І будь-які аргументи людей до уваги не беруться. Потрібно тоді спитати, в даний момент торгівля здійснюється в законний чи в незаконний спосіб. Якщо вона здійснюється в незаконний спосіб і їй пропонується законний вихід
законний шлях, то, звичайно, треба шукати резони саме в діях міської ради як позитивні, тому що вона, ну, принаймні, приводить в нормальне русло стихійну торгівлю. Якщо ми говоримо про виробника безпосереднього виробника сільськогосподарської продукції, якщо його продукція відповідає якості, вона не просто має право на існування, вона має бути пріоритетною на ринках. І в програмі розвитку ринків, про яку я вже говорив з самого початку, яка прийнята обласною радою, цьому якраз приділено одна з першочергових уваг. Тобто виробники спільно з райдержадміністраціями, міськвиконкомами на місцях мають відпрацьовувати оце питання. Тобто це питання знаходиться під опікою місцевих органів виконавчої влади і органів місцевого самоврядування. Люди повинні здійснювати торгівлю тільки в тому місці, яке визначено міською радою. І прийнято рішення відповідно до того. На сьогоднішній день, якщо це брати по Дубровиці, по означеному питанню, що таке місце визначено тільки біля Рікоса, є відповідне рішення. А тому, відповідно, умови ті, які там можуть бути, це, перш за все, ми говоримо, продукція повинна контролюватися, значить, там виділено місце для лабораторії ветеринарної, яка може проводити, здійснювати цей контроль. І, відповідно, визначено так само вода, підведена в приміщення Рікоса. Можливо, саме таким принциповим підходом можна пояснити той факт, що встановлені власником торгового центру пасаж навіси, лавочки та облаштовані для торгівлі селян місця одного дня були зрізані, хоча вони влаштовували як продавців молокопродукції, так і тих, хто приходив сюди щось придбати. Я там день посидів, я забрав і поїхав додому. Організувати торговий ряд, щоб я прийшов сюди, що треба купив, а це все не мішало мені. Тут все знаходиться, тут близько, тут вигідно, тут гарно все забрав і додому. Це далеко, а тут все на місці, тут більше людей весь час. Щоб тут іменно було, а не там десь. Демонтаж столів та лавок міський голова Адам Кузьмич пояснив тим, що приватний підприємець не завершив дозвільну процедуру, яку розпочав із благословення тієї ж влади. Побажання покупців та продавців до уваги ніхто не взяв. Після відкриття оцього в центрі пасажу було багато звернень до міського голови міста Дубровиці, підприємця Єрмійчука, про те, що він хоче і тут таким чином зробити, щоб біля пасажу велася торгівля власного виробництва цим молоком і молокопродукцією. Але це питання так і не було доведено до кінця. Отримали вони дозвіл тільки на встановлення, власне, навісів. Але лабораторія не була організована в приміщенні, не надано місце під лабораторію. Ці навіси були зроблені без погодження з будь-якими контролюючими органами. Частина їх була розміщена прямо на вулиці у лінії Гольшанської на перехресті. Зараз вона демонтована. І поки у влади міста триває судова тяганина із іншим підприємцем за землю біля Рікоса, люди торгують на тротуарі, чекають впорядкування і потерпають від правоохоронців, які добросовісно ганяють із центру міста. Цей підприємець зробив зручно, поставив столи, там ще навіть місця ці ж позрізували, і знову зрізали ці столи. Нікого не питаючи, а місця не виділи ніде, буквально. Раніше гонили, і їх часу не було знайти. Ще раніше, не то, що то тільки зараз загострили, просто до кінця вже дійшло. А це було раніше, ще почато все. Роки два, може, ще й більше, бо їх, ну не знаю, ну часу знайти, ні до нас звернутися, ні нам і поспілкуватися, ні знайти місце нормальне. Ну, ми ж люди просто, як і вони. Тобто ніхто на зустріч? Абсолютно, ну абсолютно. Ніхто ну чого? Ну ходили люди туди, я не ходила. Ходили на прийом туди люди до цього, ну до голови міської ради. Ну то він не хоче говорити, кажуть. Казівку не треба давати, щоб розганяти людей. Якщо торгівля здійснюється без відповідних дозволів і документів, це і рахується стихійна торгівля. А стихійна торгівля, за стихійну торгівлю відповідно передбачено адміністративне покарання. До речі, я не думаю, що адміністративне покарання хтось, чи до адміністративного покарання притягав хтось саме цих людей, які приїхали з села. Справа в тому, що ж вони смітять, ніхто після себе не прибирає. Вони там вільно їдять насіння, лушпіння, розкидають
розкидають, папірці, а треба, щоб хтось після того прибрав. То це було тільки в оголошенні, попередження, що дійсно і розміщали його не міська рада, а комунальне підприємство «Ринок», на якого покладено обов'язки щодо організації торгівлі саме там. Прийняло рішення 28-го Дубровицька міська рада, 28 листопада 2011 року, номер 263, про ситуацію щодо стихійної торгівлі в місті Дубровиць. Тобто безпосередньо це стосується, от саме це рішення, воно стосується питань торгівлі. Контроль полягає і в сумнівах чиновників щодо якості пропонованої продукції. Мовляв, тут, у центрі, молоко ніхто не контролює. Хоча для чого було ліквідовувати тут лабораторію, незрозуміло. Та й скарг від людей на якість цієї продукції чиновники не пригадали. Ми не фіксували таких випадків, але крім скарг людей, які приносили нам дійсно молоко, показували, якої воно якості, тим більше, що в районі дуже велика кількість лікоза. А відповідно людина повинна мати, якщо вона вже буде здійснювати свою торгівлю біля Рікаса, вона повинна мати і санітарну книжку, там вже можна контролювати. Непонятно, хто яке молоко продає. Ми там спочатку зробили кабінет, завезли обладнання, щоб брати аналіз молока, щоб дивились, яке люди молоко продають. Хто знає, яке хто молоко привіз тут торгувати. І тим більше, ви подивіться, молоко всі в пластмасових пляшках. Пляшки беруть, знаєте де? На мусорки. Чи миють, чи не миють, коя совість, як він чи ошпарить, чи кип'ятком, то пляшку чим поставить. І із мусорки пляшки везуть в пляшках продавати молоко. Хіба це порядок? Повинен бути за цим контроль. Як санкції, як ведслужби, повинен бути контроль. Ніхто не дозволить їм торгувати на дорозі, на асфальті. От тільки, щоб змінити ситуацію, насправді потрібно щось робити, аби було зручно, безпечно і вигідно для всіх. Бо якщо міський бюджет нічого не отримує від реалізації такої продукції, то для десятків людей із сільської місцевості, де відсутні робочі місця, а молокопродукція приймається за копійки, це чи не єдиний шлях звести кінці з кінцями. Є ще, зрештою, соціально незахищена категорія людей і в самому місті, яка живе, купляючи сільськогосподарські продукти харчування і чекає від влади розуміння, допомоги та виважених рішень. Для мене було дуже тут добре. Знаєте, я оце дуже хворіла, це я перший раз вийшла. Я могла щось тут донести, мені було важко, так я могла що-небудь донести, вон вулиця слідуюча, а туди мені геть незручно. Навіть і людям, які йдуть з автобусної, сходять, їм теж туди незручно йти. І там взагалі непривично, розумієте? Тут було непогано, можна було дещо й купити у людей, а тепер нема. Розвита торговля може бути, машини їдуть, скутери їдуть, пилюка, дим, все загрязняється воно. А люди ж питають, а умови треба створити, у нас є адміністрація, міськрада, вони повинні, санстанція, три органи власті, міліція четверті, котрі повинні навести порядок і дати місце спеціально вибити, щоб воно дійсно торгувалося як у цивілізованих людях. Якщо ми говоримо про виробника, безпосереднього виробника сільськогосподарської продукції, якщо його продукція відповідає якості, вона не просто має право на існування, вона має бути пріоритетною на ринках. І в програмі розвитку ринків, про яку я вже говорив з самого початку, яка прийнята обласною радою, цьому якраз приділено одна з першочергових уваг. Тобто виробники спільно з райдержадміністраціями, міськвиконкомами на місцях мають відпрацьовувати оце питання. Тобто це питання знаходиться під опікою місцевих органів виконавчої влади і органів місцевого самоврядування. Якщо ви говорите про людей, які виробили свою продукцію, то для них от єдине, що ми можемо зробити. Для них потрібно створити максимально комфортні умови, щоб вони могли продавати. А люди все ще чекають від чиновників розуміння і співчуття. А ще елементарних умов для того, щоб якось вижити у цьому непростому сьогоденні. Дуже часто користуюся цими послугами селян. Ось, і дуже задоволені, але що такий безпорядок, звісно, це причина без відповідальності місцевої влади. Добиваюся, щоб стати, щоб нормально нас не гонили, спокійно могли стояти, торгувати цією своєю власною продукцією, власною, яка є, і щоб, хоче покупець.
які прийти. Та просто любиш того, чи ти чорниці, чи ти полуниці купить, щоб воно знало, що то є місце для людей, і воно там знає, що там його купить. Український селянин вже звик до того, що держава не приділяє йому належної уваги. Але нині у молочній галузі країни склалася ситуація, яку інакше, як критичною, не назвеш. Зрештою, за бажання можна знайти багато механізмів підтримати селянина у цей скрутний час. На жаль, здебільшого поки що далі обіцянок справа не йде. Завершуючи програму, слід зауважити, що проблема продажу сільськогосподарської продукції на ринках без посередників є характерною чи не для всіх районних та обласних центрів. Бо всюди можна зустріти людей, які туляться на тротуарах із своїм нехитрим товаром. І чи їх вина, що у влади до їхніх проблем часто просто не доходять руки? І куди простіше заборонити стихійну торгівлю, аніж взяти відповідальність на себе? Тільки чи є альтернатива? І чи вдавалися б селяни до такого зарівня, якби молоко у них приймали за паритетними цінами, а не брали за безцінь? Якби м'ясо купляли без посередників, а не з метою перепродажу у кілька разів? Якби на селі були робочі місця, а пенсія давала змогу повноцінно жити? І відповідь на всі ці питання мали б давати ті, від кого зрештою залежить доля цих звичайних людей, які звикли миритися із існуючою реальністю і шукати вихід із непростих життєвих перехрестів.